мовна стійкість. Це проявляється в тому, що ми, потрапляючи в іншомовне оточення, підлаштовуємося під них, а не навпаки. І ми сьогодні тільки почали набирати силу. Ми сьогодні тільки почали набирати оцієї мовної стійкості. І від цього, коли ти розмовляєш своєю мовою, ти будеш читати свої книжки, ти будеш слухати свої пісні. І ти ніколи не будеш кликати Путіна сюди. Ніколи. То кликав ті, хто переважно з Російщини. Ось вам приклад, як мова формує світогляд. Тому діткам дуже важливо зараз читати і самим читати українське, і все відмітати, вимітати з хати, як сміття російське. А тепер про читання. Мова і читання дуже пов'язані між собою. І читання, запам'ятайте, той, хто читає, завжди керуватиме тим, хто дивиться телевізор. Усвідомте це собі. Якщо ви хочете, щоб вашими дітьми керували, то дивіться зранку до ночі з ними телевізор, інтернет, відоси і так далі. Якщо ви хочете, щоб ваші діти керували процесом, на роботі, в родині, в селі, для цього треба читати. Бо тільки читання розвиває критичне мислення.